Лапландія, 11 березня 2015 року. Місце перетину кордонів трьох країн – Фінляндії, Швеції і Норвегії. Фільм Ігоря Случика. Північний похід. Закінчується останній 10-й день нашого полярного лижного походу. У кожного ще перед очима підйоми і спуски, протяжне виття скандинавської хорделиці та містичне полярне сяйво нічного неба. Кожного буде про що розказати і показати. Починалася наша мандрівка ось так. Троє українців з міста Луцька, через Брест, Мінськ, добрались до Вільнюса. Наші добрі друзі організували нам цікаву екскурсію по древньому місту, де в цей час проходила традиційна ярмарка народних умільців «Казюкас». Згодом до нас приєднались четверо литовських туристів, і ми всі разом на найнятому бусі помандрували через всю Прибалтику до Таліна, а там на паромі по Фінській затоці до Хельсінкі, столиці Фінляндії. Хельсінки нас зустрів відомий бард Володимир Іщенко, зігрів, пригостив і влаштував нам по місту цікаву екскурсію. Із гітарними акордами під передзвін бокалів провів нас на залізничний вокзал. За себе море. Дай ему по себе море, дай ему по себе море. Перестрибнути полярне коло. Наздогнати зиму і забрати з літака нашого 8-го учасника групи у норвезькому місті Тромсе. Ми в Фінляндії. Перший день походу. Наші перші лижні сліди пролягли подовж железному замерзлому озері в напрямку засніжених вершин від містечка Кільпісярві.
через Майдан, туди, де бджоли в решті стогнуть глухо. Молодець, Володю, гарна гра. Всім привіт! Мене часто запитують, за чим ти їдеш у походи? Я відповідаю, що кожна мандрівка по-своєму цікава і неповторна, і що в ній відбувається те, на що ти ніколи не сподіваєшся. На зворотньому шляху, під час прогулянки по Хельсінкі, як завжди старався віднайти цікавий ракурс для відеозйомки. І, не втримавшись на рейці, шубовснув з вімкненою камерою воду. На дно Фінської затоки лягло чимало цікавих, класних відеокадриків з нашої подорожі. Всім щиро дякую, хто організував, брав участь і чекав на нас із цієї захоплюючої полярної мандрівки. Майдан отлумно тло, взяло себе і велосче, коли він пав. У центрі тої площі, а поля зараз.